Хмельниччина в цьому плані є дуже прогресивна. 2800 немовлят за минулий рік отримали такі документи в наших фронт-офісах пологових будинках. І дуже приємно, що зараз ми доповнили цей сервіс не тільки отриманням свідоцтва про народження, але й реєстрацією місця проживання, пропискою. Про цей сервіс я не знала раніше. Мені, в принципі, дуже сподобалося, дуже зручно, дуже все швидко. Одразу заповняються всі бланки і можна рахувати на наступний день. Твоя дитинка вже прописана і отримала свідоцтво про народження.